Курс біткоїна становив новий рекорд 5 тисяч доларів. На ранок 16 жовтня очікується подолання межі у 6 тисяч доларів. Одна з можливих причин зростання валюти недавнє повідомлення про плани Goldman Sachs допомогти своїм клієнтам торгувати біткоїном та іншими криптовалютами. Але поки що у впливовій агенції немає ані бізнес-плану, ані інвестицій у біткоїн. Незважаючи на це, 11 інших видів криптовалюти також підтягнулися до біткоїна. Але через зміни умов регулювання транзакцій у різних країнах змінюються і пріоритети інвесторів. Китайський юань міг посісти лідируючі позиції, але впав через заборони уряду Піднебесної. Його місце одразу зайняла електронна японська ієна, яку активно підтримує офіційне Токіо.